Добрий вечір. Добрий вечір добрим людям. Чи мене чути, чи мене добре видно? В ефірі Відвідай ТВ. Так, бачу, що мене видно, чи мене чути. О, привіт. Ірина, так, збираємося. Зараз будемо збиратися. Так, вітаю, хто вже є зі мною. Будемо чекати. Сподіваюся, що нас збереться дуже багато сьогодні, адже це така унікальна, ексклюзивна нагода зустрітися з добрими давніми друзями, знайти нових друзів. Так, бачу, що вже мене більше бачить. Чудово. Гарно є. Вітаю тих, хто доєднався. Так, ще кілька хвилин, певно, нам треба буде почекати, щоб ми всі назбиралися, влаштувалися зручно, аби побути усі разом той вечірній такий час, тих півгодинки. Доброго вечора. Чути. Чудово. Ірина, привіт. Оксана, привіт. Люда, привіт. Поки що ті, що я знаю. Ой, знаєте, так. О, вже нас більше. Вже нас більше, трошки почекаємо. Ми ж нікуди не поспішаємо, правда? Так, доброго вечора, хто доєднався до нас. Куди нам зараз поспішати? Ой, знаєте, так довго вибирала якусь ту сукню сьогодні вдіти, бо таке побачення в мене сьогодні. Такого в мене ще не було. О, Валерія, привіт! Такого ще не було, але все буває вперше. Так, є вже нас більше. Та обов'язково я з собою взяла сьогодні. Знаєте, що я взяла з собою? Хто їздив з нами в тури з туроператором Відвідай, то ви, певно, знаєте нашого маленького помічника, який нам допомагає вас зібрати і почути. Це малесенький деркач. Ой, певно, хто їздив з нами, ви вже заскучили за мелодією цього деркача. Отак ми збираємося. Я вже сама заскучила, вже давно не тримала його в руках. Єва, привіт! Привіт, так, вже бачу, долучається до нас із Закарпаття. Доброго вечора, Валентина. Юля, добрий вечір. Вітання Одесі. Супер. Супер. Бачите, як ми швиденько збираємо. Дивіться, як зазвучав деркач, як ми почали збиратися. Тому то якось інтернет оце онлайн відчуває, що тут є деркач. Сильна штука. Но. Деркач називається. Деркач називається. Всі згадали. О, дякую. Дякую за гарну сукню. Мама вишивала. Ну, у нас ви гідів відвідай. Така дуже добра традиція є. Ми в тури їздимо в вишиванках. І це надзвичайно. Це надзвичайно. І нас добре видно, і вона тебе так захищає, оберігає. О, файно є, Люда, привіт. Добре, будемо так помаленьку збиратися. Коментуємо. Ого! Навіть десь із Сибіру вже люди збираються. Бачите, дуже гарний такий винахід людства. Це інтернет.
Юля, привіт! Ігор, добрий вечір. От, ну, бачу, що вже є люди, яких я ще не знаю, але я дуже рада знайомству з вами і сподіваюся, що ми станемо такими добрими знайомими і добрими друзями. Отож, добрий вечір добрим людям. І з вами Відвідай ТВ, і це вже другий випуск. Відвідай ТВ. Дуже гарно розпочав мій колега Лесик, улюблений наш гід, просто наша зірочка. Він розпочинав з казок. Читав він казки із Горінчова. Я певна, є тут серед вас такі, які слухали ці казки. Ви знаєте, я теж слухала Лесика, і так я надихнулася тими казками Горінчова. І так мені захотілося теж щось розповісти, зібрати всіх друзів і розповісти легенди. Чомусь мені захотілося розповісти вам легенди Закарпаття. Ну, певно тому, що Лесик читав казки із Горінчова, із такого казкового закарпатського села, дуже відомого. І ось так мене просто в уяві понесло до Закарпаття, чудовий край нашої країни. Людмила, добрий вечір. Саме легенди. Хтось може думає, що легенда – це щось таке, може, і несерйозне, може, не треба звертати увагу на легенди. Ну, для мене легенди є дуже важливими, як і казки. От, саме слово, етимологія слова легенда від латини – те, що слід прочитати. Це такий особливий жанр фольклору, літератури, прозова, малосюжетна оповідь міфологічного, апокрифічного чи історико-героїчного змісту з обов'язковою спрямованістю на вірогідність зображуваних подій, специфікою побудови сюжету на основі своєрідних композиційних прийомів. Метаморфози, антропоморфізації предметів, явищ природи тощо. Отаке складне є визначення, що таке легенда. Для нібито такого легкого на сприйняття жанру для легенди. Але скільки дослідників прислухалися до легенд, і легенди вели в правильному русі і дозволяли відкрити справжні сенсаційні знахідки. Далеко не треба ходити, недалеко від Львова. Люди переповідали легенди про існування давнього міста Стільського, і отак тими легендами зацікавилися і віднайшли залишки того давнього міста. І таких історій є дуже багато. Тому для мене легенда є дуже важливою. І я певна, що коли ви подорожуєте... О, Одеса дивиться, Артем, привіт! Таня, привіт! Коли ми подорожуємо, звісно, ми запам'ятовуємо більше очима, своїм серцем. І запам'ятовуємо ми також легенди. Чогось мені так одразу захотілося... Знаєте, куди мені захотілося? Я певна, що вам теж туди хочеться з легендами. Десь високо в гори. Десь високо в гори. До тих смерек. Давайте ми разом усі піднімемося високо в гори. Десь так приблизно на 1000 кілометрів над рівнем моря. А ну, може, хто здогадався, куди я хочу вас завести з тою легендою. Можливо, хтось із вас там був. Так, Світлана, привіт. Ану, хто здогадається? Ви коментуйте, не стидайтеся, мені тут все прекрасно видно. Мені захотілося побачити озеро Синевир. Хтось із вас, певно, чув цю легенду. Можливо, хтось із вас її почує вперше, цю легенду. Про озеро Синевир. Високо в Карпатах, де гори мрійно височать над звором, виблискує на сонці Синевирське озеро, обрамлене з усіх боків смерековими берегами.
Густі ліси низько звисають над водою, а різні вечірні зорі мирно купаються в озері, наче отари овець, що спустилися з полонини. Гарне собою Синеверське озеро, морське око, як його ще називають в народі. Вода в ньому чиста, як ранкова роса, а її запах п'янить свіжістю морської хвилі. Морське око. Справді, схоже на око маленький острівець посередині озера, ніби зеленкуватий зрачок, а довгі віття смерек і ялиць, що схиляються над заповненою повінця чашею, наче казкові вії. Можна собі уявити ті казкові вії, ті смереки, вдихнути того чистого повітря. Нана, привіт! Вікторія, привіт! Дякую за добрі побажання всім. О, нас вже більше, чудово. Є чимало легенд про Синеверське озеро. Ну, десь 20 я знайшла легенд. А мені в нагоді знадобилася мені оця книжка «Легенди та перекази Міжгірщини». І от, власне, там є чимало легенд про озеро Синевир. Я обрала для вас кілька. Про красуню Синевиру. Чому так озеро називається? Ніхто не знає таємниці Синеверського озера. Воно дуже дивне, якесь загадкове, бо знаходиться високо в горах. Часто доводиться чути про те, що колись то за свої володіння боролися бог суші і бог морів. Дивовижна природа Карпат так зачарувала бога морів, що той часто пробирався по річках до Карпат і довго відпочивав тут. Ніде йому не було так солодко та мило, як в наших Карпатах. Між богами ходили навіть чутки, що він знайшов собі тут чарівну дівчину-красуню. Кажуть, що звали її Синевира, і що рівною їй за красою не було в жодній морській державі. Для цієї красуні подалі від людського ока створив він у горах незрівняно чисте й прозоре озеро, щоб було де відпочити, як на березі моря. Та якось довідався про це бог суші і запротестував, щоб більше й духу не було бога морів у Карпатах, нехай відпочиває собі в морських володіннях. Дуже засумував бог морів, навіть зронив чимало сліз, які обернулися для суші світовим потопом. Та одного разу прийшла йому в голову щаслива думка. В ту ж мить покликав своїх слуг і наказав: «Пробийте мені печеру аж до самих Карпат». І це було зроблено. Щоб не бачив бог суші, то вихід із печери вивели на стрімкій горі серед буйного лісу. Однак бог суші побачив таке неподобство, розлютувався. «Затрясся, як у пропасниці! Негіднику!» – закричав він. «Як ти смів порушити моє володіння? Цьому не бути!» І тут же відломив уламок скелі й кинув в озеро з такою силою, що аж бризки полетіли за десятки кілометрів. Та вдіяти нічого не зміг. Розплескати по суші озеро було неможливо, бо його бог морів постійно поповнює свіжою водою із невсихаючих гірських струмків. Так і стоїть до наших днів озеро, назване ім'ям прекрасної Синевири, з чималим уламком скелі посередині. Ось така легенда. О, Тетяна, добрий вечір! Дуже рада, що ви себе уявили у цій красі і що ми всі разом. Бачите, легенда легендою, але в цій легенді є оця боротьба суші і моря, адже колись, як ще не було гір Карпат, була одна вода, одна лишень вода. Так, і потім почалася боротьба отих богів суші та моря. Десь приблизно 10 тисяч років тому
утворилося це озеро. Це є одне з природних чудес України. Ну, це найбільше озеро за своєю площею, 7 гектарів площа цього озера по глибині 18-22 метри. Як коли? Дійсно, там є таке невеличкий такий острівець є. І воно ніколи не всухає і постійно поповнюється новою водою. Так що легенда, вона теж може передавати якісь такі правдиві природні явища. О, прекрасно, вже і діти підходять, Васю, чудово. Так, Юля Калініна пише: прийшов мой малий і говорить: о, це ж пані Вікторія, наша вважатая. Ага, то ви були зі мною в турі, я вас ніколи не забуду. Теж пам'ятаю. Ну, бачу багато знайомих. Якщо ви були в цьому турі і бачили озеро Суневир, то ви його згадали. Воно, я певна, що з цією легендою ожило в ваших спогадах і стоїть просто перед вами, і ви відчуваєте аромат тої води. Але певно цієї легенди я вам не розповідала, і мало хто її розповідає, цю легенду про боротьбу бога суші і бога моря. Ви там, певно, бачили гарний такий пам'ятник, а пам'ятник ще одній легенді цього озера – Сині Тавиру. І от саме цю легенду ви могли чути, коли приїжджали на це озеро. І саме цю легенду, певно, ви і почуєте, як поїдете на це озеро. А це невдовзі станеться. Будемо подорожувати, як і раніше. І ось така легенда про трагічне кохання, історія кохання Синеверського озера. Кажуть люди, що в далекі давні часи цими землями володів один багатий вельможа. І були тут ще такі непрохідні хащі. Приїхав той володар якось сюди землі оглядати. І взяв із собою доньку, яку звали Синь, бо такі в неї були сині очі, як наше карпатське небо. Красива така молода дівочка. Доки батько своїми справами займався, вона гуляла лісом і почула чарівну мелодію сопілки. І пішла вона лісом, вийшла на галявину, і на цій галявині вона побачила юнака, і він її зачарував своєю красою. Звали його Вир. Це був простий пастух. Вони покохали один одного, але батько Синь не хотів заміж віддавати. Так, за простого пастуха. Він багатий, і зять має бути багатим. І каже йому: якщо ти хочеш стати моїм зятем, маєш стати багачем. Що робити? Пішов тоді Вир на Бокори сплавляти ліс. А Синь його чекала, приходила на ту галявину, а його все й не було, і не було. Що сталося, він так і не повернувся. Чи він грошей не заробив, чи він загинув на Бокорі. Але Синь його чекала і плакала. І плакала вона, і плакала. І так Синь наплакала ціле озеро. Як будете на цьому озері, згадайте про Синь і про Вира, і про її сльози. До речі, оця тема кохання, нерозділеного кохання, нерівностей, багач, бідняк, багачка, бідний. Дуже часто можна зустріти в легендах не тільки Карпат, а й цілого світу. От саме ця легенда про Вира і про Синь, вона надихнула закарпатського скульптора Івана Бровді на створення пам'ятника, який знаходиться на другому березі цього озера. Так, як будете мати час, як приїдете на це озеро, то обов'язково туди обійдіть це озеро, подивіться на цей пам'ятник. Туди можна і на плоті доплисти. Мало хто звертає увагу на той пам'ятник. Ну, такий собі пам'ятник. Зараз спробую показати, як він виглядає.
О. Нагадаю, ось так. О, видно. Це є дві постаті, синь і вир. Біля вира є орел, а біля лані є, біля сині є лань. Чим цікавий ще є цей пам'ятник? Не повірите, вага цього пам'ятника десь 30 тонн, 13 метрів висотою. І цей пам'ятник зроблений з унікального дерева. Таке дерево в Карпатах не росте. Таке екзотичне дерево. Можливо, хтось із вас знає, як воно називається. Зразу не скажу, можливо, хтось напише. Будемо чекати. Так, Галина, вітаю. Надія, привіт. Чудово. Так, щось ніхто не згадує, як називається це дерево. Ну, добре, я тоді ще почекаю. Але потім нагадайте мені, щоб я вам сказала правильну відповідь, як називається це екзотичне дерево, яке не росте в Карпатах і з якого зробили цей унікальний пам'ятник сині та виру. Так, hello, Альона. Перепрошую. Так, ну і з озера Синевир, а воно знаходиться у Закарпатській області, Міжгірського району. З озера Синевир надихалися, погуляли, почули цю красиву історію. Можна ще по дорозі заїхати, подивитися реабілітаційний центр для бурого ведмедя. Спускаємося вниз, йдемо в долину. Так, пише Вікторія, красне дерево, але є назва дерева. Є назва цього дерева. Добре, думайте, є ще час. Спускаємося ми в долину. Спускаємося ми в долину і да, спускаємося. О, ми їдемо до такого міста, з яким пов'язують легенди про чортів. Є, до речі, дуже багато легенд закарпатських про чортики. О, Віталій Колєснік. Можливо, це махагони. Дійсно, Віталій, ви виграли. Махагон називається це дерево. Леся, добрий день. Синевир зачаровує всіх. Так, перепрошую, буду трошки читати коменти. Так, бо це теж дуже цікаво. Це є спілкування, такий зв'язок з вами. Так, махагон, Вікторія. Та, є, молодці. А яке ж це місто, яке пов'язують з чортами? До речі, таких чортячих легенд, як на Закарпатті, і стільки, і такої кількості, відверто вам скажу, я більше не знаходила. Дуже багато таких чортячих легенд. Куди я вас хочу завести? Яке закарпатське славне місто, назву якого пов'язують з чортом. Хто знає? Добре, бачу, так ще поки що ви гуляєте десь там біля Синевирського озера. Це є місто Хуст. Це є місто Хуст. Хуст – це коли гора впала чортові на хвост. Так, Олена, Хуст. Сподіваюся, до речі, що вам всім добре мене видно і чути, бо деколи, знаєте, таке буває, що можна зависати, але ви не хвилюйтеся, то потім можна буде побачити в запису. Так що ми з вами у Хусті. Стільки чортячих легенд, як в Хусті і біля Хуста. Взагалом дуже така містична місцина, і досі місцеві розповідають про русалок, босоркань, яких і досі можна побачити десь там зранку або вночі. Так, і саме про походження міста, про назву міста, вірніше, є кілька легенд. І вони пов'язані з Хустом.
Так, хуст. Вони пов'язані з хустом, з хвостом. Готові на ніч послухати легенди про чортиків? До речі, ці легенди ви всі дуже любите. І завжди, ну так, згадуєте ці чортячі легенди. О, я теж за вами скучила. Ми всі скучаємо зараз. Якось чортові заманулося вискочити з пекла і по землі погуляти. Набридло під землею сидіти, і на сонечку він захотів погрітися. Розігнався і пробив головою землю, якраз посеред гарної квітучої долини. А той чорт був джинджерустий і мав на кінці хвоста таку собі китицю на кшталт ослячої. І зачепився тою китицею за якийсь такий корінь, чи то камінь. Як він не намагався висмоктати свого хвоста, а він ні туди, ні сюди. Тільки потягне, земля піднімається, а хвіст не йде. Тоді він напружив всі свої сили, рвонув і відірвав собі хвоста. Йой, мій хвуст, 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 хвуст! І ось так покотилося по долині, хуст, хуст, хуст. Річка підхопила цей крик і понесла вдалечінь. З того часу цю місцевість, де вискочив чорт із пекла, люди прозвали хустом. Так, згадуєте легенди. Добре. Є ще одна легенда про чорта. І про його хвіст, все з хвостом. Колись, дуже давно, чорти не мали що робити. І носили вони на своїх плечах гори з одного місця на друге. Навіщо вони це робили, того ніхто не знав. Ну, якусь, видно, шкоду вони хотіли зробити. Ну, такий в них у чортів чортячий звичай. От один чорт узяв на плечі гору, на якій якраз лежать руїни Хуського замку, і хотів перенести на інше місце. Але гора була дуже-дуже висока і важка, і чорт не дійшов. Поклав він її на землю, вирішив перепочити. А тут іде інший чорт. Іде інший чорт, і теж він з тою горою йде. І якраз от так та його гора впала на хвіст іншому, і той давай кричати. Мій хвуст, тоді позбігалися інші чорти, і давай витягувати того чортика. Знову, чорт, знову хвіст, але що ж воно такого в тих таких чортячих легендах? Певно, щось в тому є. Люди, можливо, так описували, згадували якісь такі сили, які вони не могли пояснити, і це, певно, походження саме гір. Так? І про походження гір є ще легенди про чортів, так? Як вони плювали, та якраз Алекс Калінін згадує цю легенду, про яку я розповідаю, коли ми їдемо в турі. Оця легенда була записана на Гуцульщині, тому я її зараз вам розповідати не буду. Добре, що ви її пам'ятаєте. Так, Мар'яна Пукас захотілося до хоста. Звісно, до хоста треба приїхати. Надзвичайне, красиве місто, чудова природа, довкола гори вулканічного походження. Ну, мов такий вінок гірський довкола хоста. Є руїни того замку, на тій горі, яку колись носив той чорт, як я вам розповідала. От, і багато цікаво, загалом Хустщина – дуже гарний край Закарпаття. Травні місяці там зацвітають ще й нарциси. Справжнє природнє диво, яке теж треба побачити. Чисті джерела, термальні води. Поїдемо до хуста. Так, ну тепер їдемо далі. Їдемо далі. Рада була бачити. Хто не має часу довго дивитися, можна буде потім все передивитися.
І найпопулярніша легенда, яку пам'ятають всі, це є легенда про колодязь. І про який колодязь я хочу вам розповісти. Де він знаходиться? Так. У Мукачівському замку. Хто був у Мукачівському замку? Певно, ви були здивовані тим надзвичайним колодязем, як можна було його в ті давні часи, у середньовіччя, людині зробити. І ось про це є легенда. Одним з власників цього замку був Федір Курятович. Цікавий був такий князь, і про нього є чимало легенд. Недаремно князь Федір Курятович узяв під свою опіку будівництво колодязя. Бо в замку без води не обійтися. Колодязь – це життя. Майстри денно і нно вгризалися в кам'яну твердь. Минали дні, місяці, відміряно 78 сажнів глибини. Курятович особисто спускався на дно, а води чортма. Засмутився, я віддав би душу і мішки з золота, аби вода появилася у колодязі, зіткнув князь. І раптом за його спиною виник чорт з вилами. Я тут, що накажете робити? Князь оторопів, хоч він і був мужньою людиною, від переляку ледь не впав. Воду зроблю, сказав нечистий, за золото. А як з вашою душею? Ну, про душу потім. А два мішки золота гарантую, мовив Курятович. Годиться, гаркнув поганий. Тоді до роботи, сказав князь. Ниньки не буду, бо зараз треті півні заспівають, затремтів рогатий і щез. Але наступним разом опівночі до Курятовича знову приходить і питає, чи в силі домовленість. А князь каже: та була би вода. Біс заліз у колодязь, і раптом зафурчало каміння. Над всім містом воно гучало, бемкало по дахах, дріботіло по вулицям. Чорна сила стривожила усе місто. А тим часом чорт набрав жбан води, яка хлинула в колодязь, і простяг князеві. Федір Курятович підійшов до колодязя. Дійсно вода. Очам своїм не вірить. Як це так? Скеля прорубана, а з-під неї б'є живодайне джерело. Наказав він зібрати усю челядь. Приймайте роботу, від чорта звелів. Посмакуйте водичку. Вода була справді чистою, прозорою, холодною. Простелилася радість у замку, з'явилася жива вода. І кожен черпав її досхочу. Підійшов лихий до князя. Ну, золото поки що не буду брати. Прийду наступної ночі. Бо отот на сполох вдарять півні, не здобрувати мені. Усі пішли спати, а князю не спиться. Вода то дуже добре, але й золото багатство. Та як би так придумати, аби воно чортові в зуби не потрапило? Думав, думав, нічого не придумав. Ранком знову скликає челядь, раду веде, як обманути куцого. Громада робить такий висновок: усі чорти п'яниці. Бісові треба дати бочку вина. Нехай п'є. А в кожен мішок замість золота вкинути по одному дукату. Чорт уп'ється, візьме два мішки і не зрозуміє, що там є. Так і зробили. А опівночі нечистий став перед князем. Де золото? Буде. Але я дам тобі ще й могорич. Зрадів лукавий. З підвалу викотили бочку вина. Чорт на хильці випив її. Просить ще одну. Виявилось, біс і насправді великий п'яниця. Осушив і другу. А тоді вимагає ще. А князь думає, думає, біс так може опорожнити всі його запаси, так і без вина можна залишитися, і без золота. Але що робити? Наказав викотити ще одну бочку. Чорт її видулив, а потім каже: де моє золото? Ключник подає йому два мішки. Біз оторопів, мовляв, що ти мені даєш?
Тут два мішки. Але домовленості не було, скільки у кожному буде золота. Помуляв чорт кожен мішок, побачив, що там лише по дукату, а тут проспівав когут, і так біс у сатанів, що сперед сертя і переляку впав у колодязь. І голюкає там ще й дотепер. Не вірите? Як не вірите, приходьте опівночі та й послухайте. Ось така легенда, ви її згадали. Є пам'ятник в Мукачівському замку, так як я говорила про Мукачівський замок. А замок Паланок, вірно, Людмила, його ще так називають. Є там пам'ятник Федору Курятовичу, який надурив самого чорта. І цей пам'ятник виконує бажання. Кажуть, якщо згадати правильно бажання, все конкретно, і потерти палець князю, то тоді воно і збудеться, ваше бажання. Так що приїжджайте до Мукачева, до Мукачівського замку, згадуйте цю легенду, зазирайте в колодязь, до речі, вода там є і зараз. І нехай наші всі бажання збудуться. А зараз в нас одне єдине бажання. Так, ну і скільки ми вже, ви ще не втомилися. Так, бачу, ви добре влаштувалися, взяли собі чай. Я зараз трошки водичку поп'ю. О, до речі, в мене ж така гарна оця, бачите, кружка є. Можливо, хтось і знає, де б я могла таку кружку купити. Ану, пишіть, якщо знаєте. Як зустрінемося, вгадаєте, то потім буде від мене подарунок. От, так, щоб вас не дуже втомити, ви не встидайтеся, задавайте, може, певні якісь питання, бо це є онлайн, наживо, і ну, зараз для нас це єдина така можливість поспілкуватися, і це дуже добре, що вона в нас є. Задавайте питання, і знову мені хотілося би повернутися вже на завершення нашої трансляції. Повернутися до Карпат, повернутися до тих чистих карпатських рік. Є дуже давня і гарна легенда про чобітки. Про чобітки, які залишила веселка. Чобітки-веселки. Не будемо ми закінчувати нашу зустріч на чортячих легендах, тому будемо завершувати нашу зустріч на дуже такій позитивній ноті. Так, Алекс Калінін, а чо сразу чай? Можна і не тільки чай наливати, звісно. В мене вода. Так, ніхто не знає. Ніхто не знає, де би я могла таку кружку купити. Пишіть. Так, зараз ми повертаємося знову в Карпати. Десь туди, вже далі, за хуст, вище до Синевирського озера. Там, де є річка, ріка. Є там таке село Вучкове, Нижній Бистрий, на якому на річці. А в цьому селі побудовано унікальну гідроелектростанцію Тереблеріцьку. Ось саме там колись загубила свої чобітки веселка. Так, кружка з Опішні, Ірина. Ні, не з Опішні, але в Опішні теж, вірно, роблять таку кераміку. Така вона чорнодимлена. І ще у нас на Галичині, недалеко від Львова, досі є кілька майстрів, які роблять ось такі унікальні речі. Ну, завдяки тому, що там у глині, яка є довкола того села,
міститься залізо, то таким випалом особливим випалюється, потім задимлюється, так отримує такий чорний колір, вона не пофарбована. Так, вона дійсно є такою чорною. Ну, як воно робилося 2000 років назад, нашими предками, так воно робиться і зараз. І в Україні тільки в двох місцях зберегли цю давню традицію. Вірно, в Опішні і ще в нас у Львівській області, десь приблизно, може, півтори годинки туди зі Львова їхати, в дуже красивій місцині. Називається село Гаваречина, і кераміка називається Гаварецька. Так, о, бачу, що вже маємо привіт із Італії. Джованні, чао, чао, сто бене. Ну, певно, звісно, легенди, то і не дуже зрозуміємо українською, але принаймні побачилися. Отож, повертаюся я до цієї легенди. У музеї Вучківського лісництва є кам'яні чобітки, про які говорять, що то чобітки-веселки. А сталося це... Хто його знає, скільки років назад, ніщо не віщувало зміни погоди. Яскраво світило сонечко на голубому небі, ні хмаринки. Враз спекотливе повітря освіжив північний вітер. Збоку міжгір'я на Вучкове насувалися темно-бурі хмари. «Треба швидше згребти сіно, бо дощ висить», – подумав селянин Михайло Роман. І так він поспішав берегом річки навпростець до свого сінокосу. А сусідський хлопчина, рибалка, йому каже: «Дідику, та чого ви так зігнулися? Подивіться вгору, як гарно! Веселка воду п'є під сріблясними крапельками сліпого дощу, всіма барвами вигравала веселка. Величезною дугою вона спускалася з високих гір, аби напитися з річки студеної води. Глибока красуня ріка раптом скаламутилася під натиском вод, що стікали в неї з гірських потічків полуницьких струмочків. Бурхливі хвилі перевертали каміння. Селянин на хвилинку зупинився, побачивши щось дуже подібне до чобітка. А далі іще один. Витяг він із води, а це були кам'яні чобітки, майстерно відшліфовані скульптором річкою і виконані хвилями на берег. Мав правду хлопчина, усміхнувся про себе старий. Мабуть, справді веселка з ріки воду пила і чобітки загубила. Ті кам'яні чобітки веселки Михайло Роман подарував потім музею Вучківського лісництва і каже, що і тепер можна їх там побачити. Теж така дуже гарна легенда про веселку і про самого кращого скульптора, про нашу природу. Так, і певно, на зараз так наша планета зупинила трошки, аби ми про неї задумалися, подумали про це, про чисте повітря, про довкілля. Зараз у нас такий час, що ми маємо трошки зупинитися, зробити те, що не встигли зробити, зробити щось нове. Ага, так, вгадали, Гаваречина. Добре, я пам'ятаю Карпін Ігор, та? Я потім перечитаю, хто вгадував, тому що зв'язок може і зависати, і я пізніше можу бачити повідомлення, потім все гарно перечитаю, передивлюся. От, ну що, завершується наш випуск, другий випуск від Відай ТВ. Рада була побачити вас усіх, відчути вашу підтримку і ваше зацікавлення. Сподіваюся, що вам сподобалося. І до нових зустрічей. І хочу вам побажати усього найкращого. Займайтеся своїми справами, відпочивайте, працюйте, хто як може. Зустрічайтеся отак в онлайн.
те, що ми можемо зробити, і пам'ятаємо, що кожна негода, вона минає. І потім буде веселка. І ми усі з вами побачимо ту веселку. Дуже дякуєте. І я вам дуже дякую. До наступних зустрічей. Всім па-па. Люблю, цілую, обнімаю.